Виконання державного гімну України вшанування хвилиною мовчання пам'яті полеглих правоохоронців, які загинули, виконуючи свої службові обов'язки, та нагородження кращих. У надвірні відзначили День національної поліції. Вітаю з Днем національної поліції України. Бажаю вам і вашим сім'ям міцного здоров'я, миру, злагоди, скорішої нам перемоги. Надвірнянська поліція працює якісно. В силу цього хочу вам подякувати за вашу службу, за вашу роботу, за вашу відданість присязі, відданість українському народу. Ви дійсно фактично 24/7 охороняєте права та інтереси громадян та охороняєте інтереси суспільства та держави. В силу цього побажати вам перш за все здоров'я вам, вашим близьким, вашій сім'ї, розуміння і підтримки в колективі, в сім'ї і, звичайно, рости кар'єрного росту. Згідно з указом президента України, День національної поліції України щороку відзначається 4 липня. З цієї нагоди керівництво району та громади привітало надвірнянських правоохоронців з професійним святом. Сьогодні дійсно непростий період життя ми живемо, і надвірнянська поліція на хорошому рахунку і в області, і взагалі добрі тільки і слова чути про вашу працю. Випала унікальна можливість вам всім сьогодні відновити ту річ, яку була втрачена за ці деякі роки незалежності. Перш за все, це відновити потужну довіру людей до поліції. В основі вашої роботи лежить верховенство права, законності і честь мундира. Я знаю, що з достоїнством ви несете свій хрест служби, з достоїнством служити нашому народу, нашій державі. І знаю, що з такими людьми, як ви, точно Україна переможе і точно перемога буде гучна. Люди почали довіряти поліції, люди почали на поліцію опиратися. І це досить вагомий і хороша оцінка вашої роботи. Знаю, що от десь два слова встигли переговорити з Євгеном Ігоровичем про те, що у нас працюють багато людей, які є переселенцями зі Сходу. І це абсолютно не заважає спільно, разом, пліч-о-пліч нести службу на теренах нашого Надвірнянського району. Професійне свято, особливо Національної поліції, це в першу чергу визнання. Визнання поваги, довіри, а особливо, коли органи місцевої влади, органи військової адміністрації і правоохоронні органи забезпечують, зберігають державу. Тому я хочу вас привітати з цим професійним святом, побажати вам в першу чергу здоров'я і терпіння. Повірте, немає більше жертовності, як життя віддати за товариша, за друга і за Україну. Тому бажаю вам любові до України. Національна поліція народилася у період війни і загартована вогнем. Під час бойових дій поліцейські продовжують нести службу, захищати і допомагати, а люди довіряють їм своє життя. У День Національної поліції правоохоронці отримали подяки, які засвідчують їх щоденні подвиги та роботу. У час війни вони залишаються вірні своєму народу. Єдине, чого всі присутні в залі в цей день бажали, це швидкої перемоги України над російським окупантом.